Перепис за допомогою реєстрів – сучасний інструмент для вивчення жителів країни. У раунді переписів 2010 року 9 країн провели свої переписи виключно з адміністративними реєстрами, а ще 10 використовували реєстри у комбінованих методах збирання даних. Чи готова Україна приєднатися до них? 18 листопада під час вебінару «Досвід та практики» ви дізнаєтесь, які стандарти, нормативи та рекомендації для переписів за адміністративними реєстрами мають Європейський Союз та ООН, чому Нідерланди та Фінляндія перейшли до перепису на реєстрах і як це було, як Іспанія готується до першого такого перепису та що Україна може взяти з досвіду європейських країн. Реєструйтеся!